Для виконання амбітних планів компанії компетенції керівника може не вистачити. Та ситуацію можна виправити, звернувшись до бізнес-коучера або кризового менеджера. Такий фахівець завжди буде готовий взяти на себе частину ваших клопотів. Опитування, проведене серед українських офісних працівників, показало, близько половини респондентів працюють понаднормово, беруть роботу додому та на відпочинок. Однак значного успіху українським компаніям це не приносить. Збільшується кількість завдань, з якими українцям доводиться працювати. Вони знають, де б вони хотіли поліпшувати, що б вони хотіли поліпшувати. І переважним чином це стосується зовнішньої та внутрішньої комунікації та, можливо, більш ефективного тайм-менеджменту, роботи з документами. Вивести компанію на вищий рівень сьогодні пропонують фахівці з бізнес-коучингу. Для підвищення продажів товарів та послуг коучери допомагають компаніям впроваджувати власні ноу-хау. Це оптимізовані темпи роботи, залучення нових клієнтів та інвесторів. Для досягнення таких результатів коучер може допомогти вашим працівникам раціонально розподілити робочий час. Допустимо, коуч з кожним сотрудником, да, которого необхідно продвинути в цій задачі, він отрабатывает находится поиск, где человек теряет время, коуч может работать с продавцами. И после оценки выявить, какие у них зоны роста были, и поработать, усилить эти компетенции, развить компетенции каждому конкретному продажнику. Одна сесія з таким фахівцем в Україні коштує від 80 євро і триває близько години. За індивідуальний коучинг підприємствам потрібно заплатити від 150 євро. Така ж ціна і для командного коучингу, якщо група налічує не більше 12 осіб. А більш досконало володіти цими технологіями можна у школі бізнес-коучингу. Вартість навчання, що триває 4 місяці, майже 1000 євро. Якщо діяльність компанії потребує кардинальних змін, попередження банкрутства, виведення з кризового становища, розширення мережі, час звернутися до кризового менеджера. На час дії угоди він управлятиме компанією або її структурною частиною, яку необхідно відродити чи збудувати з нуля. Такий фахівець передусім оцінює стан компаній, її кадровий потенціал, вивчає аудиторські висновки та регіональний ринок. І далі заключається відповідно контракт. Більшості, щоб це був контракт не менше, ніж на рік. Гонорар кризис-менеджера, коли на це дивитися, він має бути визначений якась мінімальна ставка, відповідні умови, плюс відповідно процент досягнути від тих цілей бізнес-плану, який буде написаний, затверджений з власником. Для виведення компанії зі стану дефолту основними завданнями кризового менеджера є оптимізація виробництва та скорочення бюджету підприємства. Найчастіше тимчасовий менеджер приходить у компанію разом з фахівцями у сфері фінансів та безпеки. За такої підтримки експерту легше впроваджувати зміни і долати зайві стереотипи колективу. Змінити систему мотивації, змінити систему лідерів, знайти відповідних по напрямках того чи іншого, бо бізнес жорстка така вимогливість. Повинна бути досить з людським відносенням до людей. Люди працюють все краще, коли до них нормально по-людськи відноситися, навіть в кризових ситуаціях. У пошуках кризового менеджера компанії можуть звертатись до кадрових агенцій або самостійно вивчати ринок праці. Дехто переманює спеціалістів у своїх конкурентів. Основні вимоги до такого фахівця – обізнаність у відповідній сфері діяльності, навички ефективного менеджменту та здатність до адаптації у кризових умовах. Аби по завершенню його контракту бізнес отримав новий серйозний імпульс для досягнення успіху. Олена Опанасенко, Дмитро Федорчук, Український бізнес-ресурс.